Вітаю всіх, хто мене чує. Зараз наша команда повертається з Донецької області. Ми були сьогодні на двох шахтах. Це Селидіввугілля і шахта Центральна в Мирнограді. Насправді ми були в епіцентрі війни сьогодні. Ми були в епіцентрі проблем. І дуже багато було зустрічей з людьми, з шахтарями, розмов з мерами. Мені хотілося відчути, як в цій трагічній ситуації, коли весь світ спостерігає за тим, як ворог наступає на Донбас, як ворог зараз намагається захопити після Луганську та Донецьку область. Я хотіла побачити, як себе почувають люди, як сьогодні держава дбає про них, з якими проблемами вони живуть, з яким настроєм. Знаєте, от саме головне, що треба нам розуміти, що Донбас після всього, що зробила Росія, країна-агресор проти України, Донбас – це сьогодні серце України, це Україна в повній мірі. І коли така тяжка ситуація, мені здається, що вся Україна мусить бути з Донбасом. І в першу чергу влада Україні мусить бути з Донбасом, з людьми, які тут залишилися, живуть, борються. Безумовно, наші військові – це герої. Вони сьогодні всіма силами тримають нашу землю від ворога, захищають її. Але те, що я побачила сьогодні в Селидові і в Мирнограді, я побачила таких самих героїв. Наші шахтарі, які практично ціною свого життя захищають енергетичну незалежність нашої держави. Ми багато з вами на всіх рівнях говоримо про те, що ми на зиму мусимо закласти мільйони тонн вугілля. Що це вугілля дається нам дуже важко, але українського вугілля у нас достатньо, щоб закласти його на зиму. І я приїхала зараз в Донецьку область, і я побачила, як під вибухами ракет, під градами, під, по суті, гарячою війною. Кожен день шахтарі спускаються в лави. Кожен день роблять свій повсякденний подвиг. Кожен день видобувають нам право мати енергетичну незалежність нашої держави. І мені було дуже боляче почути, як же ж вони живуть, як ми всі про них дбаємо. Як про них дбає уряд, парламент та всі, власне кажучи. І що я зрозуміла? От уявіть собі, нормальні шахти, які мають прекрасні запаси вугілля, які можуть успішно працювати, сьогодні вже багато місяців працюють без заробітної плати, без виплати лікарняних. І навіть для тих, хто працює на дуже низькооплачуваних роботах, десь в котельні, десь там, можливо, на обслуговуючих якихось роботах, взагалі наполовину скоротили навіть мінімальні гроші, які вони отримали. От я хотіла запитати просто чому. Я прекрасно знаю, що навіть в такий тяжкий момент гроші у держави є, тому що нам допомагає весь світ. І тому що в тому числі ми робимо і місію, і навіть декілька днів тому розглядали виділення 8 мільярдів доларів на НАК «Нафтогаз» бюджету в той час, коли жодна копійка НАК «Нафтогазу» не потрібна. Але 264 мільярди гривень намагалися виділити НАК «Нафтогазу». Так я хочу зрозуміти, як можна було допустити, щоб на самих тяжких гарячих територіях, це Донбас, на самих тяжких роботах, там, де шахтарі спускаються в лаву щодня, де вони постійно під ударами ворожої артилерії, як можна було заборгувати мільярди гривень їм по заробітній платі. Їм і так нема за що жити. Їх заробітні плати і так злетені. Вони і так не знають, чим годувати дітей. І тому я реально в дуже недоброму настрої зараз повертаюся до Києва. За що їм таке відношення держави? Я хочу зустрітися з прем'єр-міністром, з міністром енергетики. Я хочу поговорити з нашими лідерами фракцій. Чому таке відношення
до наших шахтарів, до нашої вугільної галузі. І я хочу, щоб ми навели порядок разом, щоб ми відновили справедливість. І насправді, давайте усвідомимо, що для нас взагалі вугільна галузь. В той час, коли абсолютно правильно, жорстко ввели ембарго на купівлю російських енергоносіїв, Європі, всьому європейському континенту, потрібно поновити енергетичний баланс, потрібно його забезпечити, правильно порахувати. І тут Україна з нашими можливостями по видобутку нашого українського вугілля може стати рятівною країною і для себе, і для європейської спільноти. Якщо ми зараз зробимо головне, приймемо і реалізуємо стратегічний план розвитку нашої вугільної галузі, негайно, сьогодні, не завтра. Нам треба поновити нормальне фінансування шахт, поновити всі програми збільшення видобутку вугілля. Україна колись була рекордсменом по видобутку вугілля. Я була прем'єр-міністром, ми приймали закон про престижність шахтарської праці і давали рекордні гроші на відновлення вугільної галузі. Чому зараз так? В той час, коли у нас не буде російського газу, у нас не буде нафтопродуктів з Білорусі, у нас не буде нічого, у нас не буде вугілля, в тому числі, які останній час, на жаль, купували України агресора. Нам треба покладатися на себе, а це означає піднімати вугільну галузь. І от я була здивована, на шахті «Центральна» запаси вугілля 37 мільйонів тонн, а там не можуть виділити 10 мільйонів гривень для того, щоб відкачати воду з цієї шахти і нормально запустити виробництво, запустити лави. Просто для України це недопустимо, таке відношення до вугільної галузі. Я думаю, що по приїзду в Київ ми будемо вимагати, просто вимагати поновлення всіх планів відродження вугільної галузі для того, щоб забезпечити наше з вами стабільне енергетичне життя, в тому числі і в цю зиму. Я також була здивована, як так могли зробити, щоб наші теплові електростанції, щоб вони не розраховувалися з нашими шахтарями за те вугілля, яке шахтарі відвантажили. Наше вугілля, воно дешевше, ніж будь-яке в світі. Якщо сьогодні ми купуємо вугілля з інших країн по 400-450 доларів за тонну, а своє по 5 тисяч гривень за тонну ми не можемо видобувати і споживати для своїх цілей. Як так трапилося і коли, що ми величезні гроші платимо назовні, підтримуючи інші держави, енергетику інших держав, а свою власну державу так занедбали, що вже скоро ми жодної тонни вугілля тут видобувати не будемо. І тому, перше, погасити заробітну плату перед шахтарями за варгованість. І це не просто, жодного дня не можна втратити. Друге, призначити нарешті заступника міністра енергетики, який займається вугільною галузю. Скільки місяців немає там людини, яка відповідальна за самий критичний напрямок? Вона просто не призначена. Третє, негайно поновлюємо для кожної шахти короткий, лаконічний, але правильний план, як відродити видобуток вугілля і як відродити славу шахтарської вугільної галузі України. От що нам треба зараз робити. Для того, щоб ембарго для країни-агресора було абсолютним, Україна мусить стати енергетично сильною для себе і для інших країн Європи. Що ще я побачила? Я побачила, що також люди, просто люди, які мешкають в Донецької області, просто кинуті напризволяще. Їм закрили газ по якимось причинам, і їм ніхто нічого не пояснив. У них закінчується водопостачання, тому що спрацьована та вода водосховища, яка забезпечувала, по суті, нормальне безперервне водопостачання в кожного селю. Вони сьогодні не мають жодної копійки грошей, щоб собі навіть хліба купити.
і жодної уваги до цього регіону такої, як потрібно було. Просто, можливо, ми забули, що після двох воєн, після війни, яку Росія почала проти нас в 14-му році, і потім Росія проти нас почала вже 24 лютого цього року, після того в Донецькій області, в Луганській області майже не залишилося проросійськи налаштованих українців. Сьогодні тут Україна, в серці кожного, хто мешкає сьогодні на Донеччині. І те, що їх зараз в такі тяжкі умови кинули, вони не розуміють чому. Вони не розуміють, чим вони це заслужили. І вони думають, що їх просто зливають. Що їх просто виштовхують до країни-агресора і їх припинили захищати. Я не хочу, щоб вони так думали, тому що це не так. І я хочу розбудити уряд, повернувшися до Києва. Я хочу у них відновити це прагнення бути зараз разом з Донбасом. Захистити український Донбас. Щоб жодна людина на Донбасі не думала, що вона тут покинута. І що держава Україна якимось чином їх списала. Такого бути не може. Донбас – це не просто Україна. Сьогодні це сама така болюча точка України. І це означає, що вся нація мусить згуртуватися і захистити тих українців, яким сьогодні трагедія війни принесла найбільшу біль. І знаєте, коли я, наприклад, дізналась ще про те, що їм вимкнули газ, ніхто не збирається їм включати цей газ, а в облгазі для того, щоб їм отримати вугілля, їм треба взяти довідку про те, що вони не отримують газ, так за ту нещасну довідку, при тому, що у них немає жодної копійки доходів, з них вимагають за одну довідку 470 гривень. Скажіть, де українська влада, коли з людьми так поводяться? Де українська влада, щоб негайно зупинити цей безпреділ, який здійснюється сьогодні по відношенню до людей, які тяжко страждають на Донеччині? Ну і останнє, що я хотіла би сказати. Сьогодні всіх людей з Донбаса просять виїхати. Просять евакуюватися для того, щоб захистити їх життя. І говорять їм негайно, складайте речі, виїжджайте, кидайте все, забирайте дітей, їдьте. Але ніхто не задав їм питання, чи є у них копійка, за яку їхати? Чи є у них чим годувати дітей? Чи є у них хоч копійка на транспорт? Куди вони будуть їхати? Якщо зараз оренда на квартири в більш-менш спокійній частині України багатократно піднялася. Куди їм їхати, коли їх там ніхто не чекає? І тому, якщо дійсно треба евакуювати людей з Донецької області, я прошу центральну владу включитися, знайти, де їх радо приймуть, заспокоїти людей, що вони не їдуть в чисте поле, що їм є куди поселитися, їм є за що годувати дітей, їм заплатять ці нещасні копійки по заробітній платі за роботу в шахтах. І те, що я почула сьогодні, коли мені донеччани розповідали це сльозами на очах, вони просто ридали і розповідали, що їх губернатор сказав на якійсь нараді, що ті, хто не виїхав з Донеччини, це, по суті, ждуни, які чекають, поки сюди прийде русський мір. Я ніколи у людей не бачила такої глибокої душевної образи. Вони сказали, ми українці, ми захищаємо свою українську землю. За що нас так ображають? І за що нас так жорстоко карають? І я не хочу, щоб українська влада говорила такі страшні слова. Я бачила на Донецькій землі українців. Я бачила людей, які болячі. Я бачила людей, яким потрібна допомога. Але я не бачила тих, хто чекає русський мір. І тому давайте ми станемо один до одного трошки добрішими. Трошки
сьогодні волонтерить весь, якщо не на фронті волонтерить, робить все, що може. Я прошу і державу включитися. І сьогодні найбільше, коли потрібна куди гуманітарна допомога, це Донецька область, де у них немає ні копійки, щоб навіть піти в магазин і щось купити. Може, в магазинах є, але їх нема за що купити це. І тому гуманітарна допомога, яку сьогодні забезпечує держава, будь ласка, я прошу сьогодні українську владу, спрямуйте її в Донецьку область. Дайте вдвічі, втричі більше, ніж ви давали до сьогодення. Але зробіть так, щоб кожна людина, яка мешкає на цій трагічній землі, які сьогодні практично стирають з обличчя землі, щоб вони відчували любов України, підтримку України, щоб вони відчували, що українська влада дбає про них. І що ми всі одна родина. Ось що я хотіла сказати. Просто навіть не дочекалася, щоб доїхати до Києва. Хотіла поділитися з вами прямо, от коли сіла в машину зараз. І їду з Донеччини на Київщину. А вчора, до речі, я була на своїй рідній Дніпропетровщині. І знаєте, от приїхала, знаєте, що там зараз ракети, по суті, сотнями летять вночі на Нікополь, на інші частини Дніпропетровщини. Знаєте, така просто терористична атака на мою рідну маленьку батьківщину. Ну, я там теж почула, що, наприклад, найкраща лікарня Мечникова, яка сьогодні приймає поранених з усієї передової, яка робить найскладніші операції, зараз її вирішили в лапках реформувати і хочуть її забрати з власності громади, передати в державну власність, зробити науковим центром, університетською клінікою. І, по суті, там зараз, я приїхала в лікарню Мечникова вчора, і вони всі в стані стресу, шоку. Вони просять, Юлія Володимирівна, зупинити цей реформаторський зуд. Дайте нам спокійно надавати допомогу пораненим з усієї лінії фронту. Дайте нам спокійно працювати. І вони просять, зупиніть ці реформування. Дайте можливість нормально отримувати людям заробітну плату, працювати, не скорочувати персонал, не закривати напрямки діяльності. Хочете робити університетську клініку? Робіть, але не забирайте з власності громади. Не забирайте гроші місцевих бюджетів для фінансування лікарні. А якщо хочете дати додаткове навантаження, займатися наукою, навчанням студентів, заплатіть з державного бюджету ще додатково. Знаєте, от їжу по всій країні і бачу, наскільки сьогодні не чують в центрі, в Києві людей, наскільки не чують нікого, а треба чути. Треба подивитися, як живуть люди, як вони не можуть пробитися через додаток Дія, щоб зареєструватися і отримати необхідну допомогу. Як вони не можуть зареєструватися в фонді зайнятості і отримати достатньо грошей, щоб пережити без роботи цей тяжкий період. Вони не можуть сьогодні хоч трошечки поремонтувати свою оселю, бо у них нічого немає, а оселі розбомблені, зруйновані. Да, ми сьогодні приїхали в Донецьку область гуманітаркою, там, з їжею, з плівкою для вікон, з водою. Ну не може все триматися на волонтерстві. Держава мусить функціонувати. І тому я просто вирішила сьогоднішнього дня, що я все-таки буду, ну от всі ці емоції, факти, всі ці трагедії, складнощі, я буду все-таки викладати от в такому відеорежимі, практично поточному, для того, щоб і уряд, і президент могли чути, на що звертати увагу. А в той же час я зараз повернусь до Києва, і я буду намагатися поговорити, зустрітися з усіма керівниками держави і сказати про ті біди, які ми можемо з вами поправити як українці. Не зважаючи навіть на такий трагічний час війни, ми можемо поправити, але треба про них знати, треба, щоб у нас у всіх за це боліла душа, щоб ми професійно знали, як це налагодити. І робили свою справу кожну хвилину. Так і буде. Я в цьому переконана. Україна буде мирною. Україна буде від.
відчувати себе єдиною великою родиною, яка може врятувати один одного.